Так ми зачинимо наші вісівання днішні з демонстрації проти Путінові. Я вам укажу, як воно пробігло тоді в центрі України на Вацлавській амністі. Теть я вам указую. Ріка, же ви теть активні демонстрації. Ріка, же ви Путін мав бити от Соузен. Йо, тоді бачите, такі вони мають спусту плакату. Отсузують цих ховані скутки Путіна. Демонстрація пробіга 25 března в центрі Праги в 2 години. Демонстрація проти Путінові, проти валця на Україні за мир. Теть колона все заставила у проспект Вацлавського намісті, а чекає на дальших демонстрантів. Další demonstranty, kteří se přibližují od náměstí míru. Vidíte, že všechno doprovází policisti, hasiči. Spousta demonstrantů mají bílo-modré, bílo-vlajky, které znamenají, že то, рекламе такове модифіковане валки, лайки, на яких була замазана, смазана червоний прух. Червоний прух в руску знамена крев. Також вони смазали туле крев, а рікає, щоб руску мало бути таковим мировим статем проти валце, проти насили. Так, тоді вам укажу. Да, мы видим конец колонны чине. Также всем изда, уже, ано, где-то если там, видим последний тугле бело-модро-бело в лайку. Также хотел бы вам такие указать, что тогда видите, кстати, украинская лайка. А якось колона се ж зромаждила. Конвой. Не, конвой демонстрантів. Так то знамена, що демонстранти можуть покрачувати і далі. Так йо, бачите, що вилетел лидер. Катерина. Небо як. Цокчичі. Слышите? Вуце. Вуце колони вело, щоб колона могла попрацювати. А всі пішли далі. Ти можеш подати на Сиренівську бочку. Так видите, покращую колона теть троху тоді обійду. Ви сте зіскали уповне приклад, що се тоді діє. Видите, тоді пробігана яка вистава. Прото зістує такові мали прикашки. Кричить, що русско без Путіна. Написи в українщині, в рунщині, в англійщині. Коли нас демонстранти все розділюють. Одна частина йде правою стороною, друга левою стороною. Так ви чуєте, бачите. О, це да. То є, але плакат. Росія без диктатури!
зрозуміти, що не кричить русську без диктату. Українська лайка. Теж поскидну вам такі закладні пшелець, що поскидує чесько-власні уперклику з України. Так що кожен уперклик з України достане статні приспівок в вихі 5 тисяч корон. А такі обдержі неяке убитовані. Саморемні, що чеський стат таки помага і своїм обчанам. Чешті обчані, які убитує українські оперклики, обдержі такі статні приспівок в вихі 3 тисячі корон. Сорі. За... на кожну убитовану особу. Але мнозі рікають, що в Німецьку до кінця пускають лепші подмінки про переклики, про те, що як удавить їм від пенес лепші убитовані. Але віде, що це такова контроверсна тема, про те, що нині можна то однозначно посудити. Мусимо всі зараз увідомувати, що Німецько є о нічу відспіліші, ніж Чеську. Мусимо всі такі... Мусимо узнати, що в Німецьку це о нічу вищі мзди, ніж в Чеську. Можна про то, аби люди яко... могли... аби люди це могли доволити яко закладні... закладні служби, а... потравіни. Про то потребує такі вищі приспіви. Єликож в Чеську є чехно огодні. Ну, не рекол би, що годні, але левніші. Так що про то в Чеську вище того-то приспівку є о нічо нижчі, ніж в Німецьку.